Нові подробиці у резонансній справі про вантажівку із тілами, яку виявили у передмісті Лондона. Як заявили у поліції, усі загиблі громадяни Китаю. Вони замерзли у рефрижераторі, де температура може спускатися до 25 градусів нижче нуля. Ваговоз прибув у Великобританію із бельгійського Зебрюгге, а в Західну Європу потрапив із Болгарії. Досі невідомо, скільки часу автомобіль перебував на території Бельгії і чи знав водій, який вантаж він везе. Його досі допитують. Щодо контрабанди людей, наразі зроблено недостатньо в плані безпеки і задля захисту автомобілів з усієї Європи. Нам потрібно більше співпрацювати з європейцями. Але з огляду на Брекзіт, зараз під питанням, чи зможемо ми достатньо вплинути на те, щоб ситуація змінилася.